Працювати з деревом Сергій професійно не навчався, та зацікавився справою після перегляду телепередачі про різьбярів і вирішив спробувати. Першу роботу – дерев'яну ляльку – зробив для своєї подруги. Під час служби в армії вирізав невеличку іконку. Каже, цей оберіг і нині допомагає службі у правоохоронних органах. З тих пір творити ікони з дерева стало справою його життя. Ікони мені подобається робити. Я переконаний, що над нами є вища сила, яка про нас піклується. І завжди треба бути людиною, допомагати ближньому, не заздрити. Одним словом, бути людиною. Свої вироби майстер не продає, а лише дарує рідним та друзям. Вкладає у витвори всю свою душу, любов та терпіння. Мене питали, чи я не продаю свої роботи. Я її роблю для душі і дарую таким близьким людям, родичам, хорошим людям. Ну, заробити на цьому я не стараюся. У мене є основна робота. Я працюю в міліції. Правоохоронці відверто пишаються своїм колегою. В ізоляторі теж висять Сергієві ікони. Переконаний, що вони сприятимуть розкаянню правопорушників. Він просто, кажуть, людина від Бога, яка сьогодні творить мистецтво, безпосередньо займається різьбою по дереву. І мені дуже приємно, що є в колективі такі працівники, які вільний від роботи час займаються таким мистецтвом. Він дуже робить прекрасні ікони. Я 100% впевнений, що негативна людина такого ніколи не зробить. Найбільше зусиль та натхнення майстер-самоучка доклав до створення іконостасу для храму Іоанна Богослова, що в його рідному селі Огіївці Старокостянтинівського району. Ескіз замалював сам. На роботу пішло 3,5 місяці. Відтак церква ожила, кажуть місцеві прихожани. Як зміниться щось в церкві на краще, то якось якась благодать, мені кажеться, лучше щось так в церкві, приємніше. Дай Боже, щоб він ще не в одну церкву зробив врата, таку красу. Дай Боже йому здоров'я, благодаті йому, нашому автору. Майстер у погонах має заповітну мрію – створити з дерева ікону Божої Матері Пресвятої Богородиці Казанської. До такої відповідальної роботи готувався 10 років. Коли я сідаю за свою роботу, і я майже про все забуваю. Душа моя разом з роботою.